Новий спеціалізований комплекс спортивної підготовки «Мангуст» – це соціальний проєкт, створений громадською організацією «Мангуст» та Національним університетом «Одеська юридична академія», який спрямований на розвиток спорту в Одеському регіоні та дозволить нашим професійним спортсменам, молоді, дітям та всім охочим в комфортних умовах займатися улюбленою справою та підвищувати свій професійний рівень. Це платформа розвитку, мотивацій та найвищих спортивних досягнень. Мы находимся в прекрасном зале «Мангуст», который находится на улице Академической, 7. Я твердо могу сказать, что один из лучших залов единоборств, а конкретно вольной борьбы греплинга и пляжной борьбы, где куются самые-самые-самые лучшие спортсмены в Одесской области, в Украине. В этом нашем комплексе есть восстановительный реабилитационный центр, а также прекрасный тренажерный зал, где есть оборудование для специальных силовых упражнений, те, которые нужны именно для нашего вида спорта. Я хочу поблагодарить наше руководство, руководство клуба «Мангуст», которые создали для нас превосходные условия для занятий нашим любимым видом спорта. Серед нас є чемпіони України, світу та Європи, юні та талановиті діти та підлітки. Нас виховують висококваліфіційні тренери, а керівництво спортивного клубу «Мангуст» створюють найкращі в Одесі умови та можливості для комфортних систематичних тренувань для досягнення високого результату. Ми запрошуємо дітей та студентів на безкоштовній основі до занять спортом з найкращими представниками різних видів єдиноборств у спортивному клубі «Мангуст». Адже спорт має бути доступним, масовим та безоплатним.